Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. 33 вищі навчальні заклади Хмельницької області сьогодні почали приймати документи абітурієнтів для вступу у виші. Змінити місце голосування без зміни виборчої адреси у Хмельницькому можна до 15 липня. Навчальні курси з англійської мови для українських педагогів стартували у Хмельницькому. 33 вищі навчальні заклади Хмельницької області сьогодні почали приймати документи абітурієнтів для вступу у виші, каже директор Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олег Фасоля. Це заява на вступ, сертифікат про складені тести з ЗНО за 2017, 18 чи 19 рік, довідку з отриманими в ЗНО балами, атестат з додатком і довідку про пільги, коли такі є. Це сільський коефіцієнт, участь у предметних олімпіадах чи командних змаганнях. Типова помилка вступників Хмельниччини, коли прізвище, імена і по батькові написані у документах по-різному або не співпадає дата народження, розповідає директор Центру аналітики, моніторингу та організації навчального процесу Хмельницького національного університету Віктор Лопатовський. Вступники можуть подавати документи у кілька чи всі навчальні вищі заклади України. Абітурієнтка Каріна каже, визначилася з вибором, тому в числі перших подає документи в один виш. Тільки в цей вуз подаю заявку, хочу навчатися саме в цьому вузі. У приймальній комісії Хмельницького національного по обіді порожньо. Тут опрацьовують подані вступниками документи. Їх абітурієнти надсилають електронною поштою. Абітурієнт має власний електронний кабінет і комфортно, сидячи в себе вдома на дивані чи за столом, може подати свої документи до будь-якого вищого навчального закладу всієї України. Особисті електронні кабінети вступникам допомагають створювати в центрі подачі електронних заяв. Усі послуги тут безкоштовні. Найстарший студент університету Володимир Попик, який працює охоронцем виші, каже, коли подавав документи на вступ, не користувався електронною системою подачі документів. 3 роки тому вона працювала не дуже справно. Мені 62-й рік. Я найстарший студент університету і, мабуть, в Україні. Я подавав заяву в паперовому вигляді. То було 2 роки назад, як учасник бойових дій, я вступав по державній квоті. У центрі подачі електронних заяв сьогодні від ранку і до 13-ї години звернулося понад 40 вступників. Сьогодні у нас, в принципі, аншлаг, тому що досить багато вступників хочуть скористатися послугами центру. З 1 по 9 число, коли можна було лише створювати свої кабінети, система працювала без збоїв. На сьогодні, ну, як говорили мені підопічні, вже є такі моменти, коли система підвисає. Сюди приходять по допомогу абітурієнти, в документах яких помилки. Типова помилка, каже Віктор Лопатовський, коли прізвище, імена і по батькові написані в документах по-різному або не співпадає дата народження. В такому випадку вступники пишуть звернення до системи електронної подачі документів і очікують відповіді від оператора. Як правило, це звернення опрацьовується протягом кількох днів, приходить відповідь стосовно того, які потрібно зробити дії для того, щоб виправити цю помилку. У паперовому вигляді подають документи вступники після закінчення коледжів. Приймальна комісія факультету технологій та дизайну зареєструвала таких до десятка. Перелік документів зазначений на сайті університету, і ми підказуємо, допомагаємо, як заповнити заяви, документи-оригінали також сьогодні вже приносили на скорочену форму навчання. Абітурієнти, які вступають лише за сертифікатами ЗНО, можуть подавати заяви на вступ до 18 години 22 липня. Вступники, які складають творчий іспит, подають заяви до 16 липня. Реєстрація електронних кабінетів для цих вступників триватиме до 22 липня. Для інших категорій – до 30 серпня. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини. Після прийому документів до 26 липня формуватимуться списки вступників, рекомендованих на бюджетну форму навчання. 26 та 27 липня абітурієнтам на їхні особисті електронні кабінети надійде інформація про рекомендації, розповідає заступник голови приймальної комісії Хмельницького національного університету Сергій Матюх. До 1 серпня студентам бюджетної форми навчання слід з'явитись в виш з оригіналами атестату та сертифікату про складене ЗНО. Стосовно тих, хто обере контрактну форму навчання, то для таких вступників цей термін триватиме до 5 серпня. Більше половини вакансій Хмельницької служби зайнятості – робітничі спеціальності. Про це каже начальник відділу Організації працевлаштування населення Хмельницького міського центру зайнятості Олена Квасневська. За її словами, на ринку праці сьогодні попитом користуються низькокваліфіковані професії.
За день майже 20-30 звернень взагалі нових клієнтів служби зайнятості. Так, майже половина з них хоче переорієнтуватися на актуальну професію або знайти щось більш оплачуване. 70% тих вакансій, які ми сьогодні володіємо, це робітничі. Це і зварник, водій тролейбуса, охоронники, слюсарі, сантехніки. Ну, звичайно, є низькокваліфіковані професії, такі як двірники, які наш ринок праці дуже потребує. Олена Квасневська додає, що сьогодні важче знайти роботу людям, котрі мають одну і більше вищих освіт. Вони вже мають свої уявлення про те, яку роботу вони шукають, та, а потребують свого рівня заробітної плати не менше, ніж та, яку вони отримали за попереднім місцем роботи. Тому їм значно важче, тому що на сьогодні економістів, юристів набагато менше, ніж зварників, охоронників, слюсарів, сантехніків. І їхня зарплата набагато нижча, ніж у робітничих професіях. Співробітниками Служби безпеки України у Хмельницькій області спільно з працівниками ДБР затримано колишнього працівника Державної прикордонної служби. Про це повідомив начальник підрозділу Управління Служби безпеки України у Хмельницькій області Вадим Головчук. За його словами, затриманого чоловіка підозрюють у тому, що він на різних форумах, сайтах, безкоштовних оголошень, різних ресурсах пропонував послуги із перевірки осіб при в'їзді та виїзді за кордон, а також отримання іншої інформації з інформаційно-автоматизованих систем Державної прикордонної служби України. Зокрема, йшла мова. Ну, в першу чергу, попитом користувалися послуги по перевірці на предмет розшуку осіб, контролю в'їзда, виїзда, заборони в'їзду. Ну, і взагалі хронології в'їзда-виїзда окремих громадян України, так і іноземців через державний кордон. Був взятий у розробку спільно з ДБР. З територіальним управлінням ДБР, розташованим у місті Хмельницькому, був затриманий при передачі чергової порції, чергової частини інформації, яка йому замовлялася. В ході слідства встановлено, що цю інформацію, оскільки він колишній працівник, сам безпосереднього доступу до інформації в зонах систем він не мав, зате мав спільників і числа посадових осіб Державної прикордонної служби. Ці особи встановлені, що до них проводяться слідчі дії. Самому основному фігуранту оголошена підозра, його спільникам числа посадових осіб, я думаю, найближчим часом, ймовірно, ну, велика вірогідність, з урахуванням наявності достатніх доказів, теж буде оголошена підозра про вчинення злочинів щодо копіювання і продажу реалізації інформації з автоматизованих систем Державної прикордонної служби. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового арешту та оголошену підозру за статтею 361 пункту 2. Несанкціонований збут або розповсюдження інформації з обмеженим доступом, яка зберігається у електронно-обчислювальних машинах, комп'ютерах, автоматизованих системах, комп'ютерних мережах або на носіях такої інформації. У Службі безпеки відмітили, значна частина замовлень щодо перевірки громадян йшла з Російської Федерації. Є підстави вважати, що цими послугами могли і мали можливість користуватися і в тому числі російські спецслужби для того, щоб перевіряти осіб там і володіти інформацією щодо своїх громадян, щодо українських громадян, можливих загроз, ризиків при перетині державного кордону України. Так от, хочу дещо відмітити, що розрахунок за такі послуги з боку мешканців РФ, як правило, здійснюється з використанням небанківських електронних платіжних систем. Зокрема, в даному випадку розрахунок здійснювався через платіжну систему Kiwi, щодо якої введено обмеження в Україні. Платіжні системи, які контролюються країною-агресором, вони несуть в собі певну загрозу. Голову Волочиської районної державної адміністрації Володимира Сергійчука учора, 9 липня, було звільнено згідно з розпорядження президента у зв'язку із закінченням строку повноважень президента України. Таку інформацію вчора опублікували на офіційному сайті президента України. Зараз Володимир Сергійчук передає усі справи. Цю інформацію нам надав перший заступник голови адміністрації Олег Карун. За законодавством України, виконуючим обов'язки голови Волочиської районної державної адміністрації має стати перший заступник, але відповідного розпорядження ще не надходило, додає Олег Карун. Змінити місце голосування без зміни виборчої адреси у Хмельницькому можна буде і на вихідні, і у будні з 9 до 18.00. Останній день внесення зміни – понеділок, 15 липня. Про це розповів начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради Олег Торкало. За його словами, це попередній список, він буде змінюватись у зв'язку з періодом відпусток та багатьох інших причин.
Хмельничанин Олег Гур'євський прийшов змінити місце голосування. Чоловік каже, це пов'язано з пропискою. Я був прописаний в селі Пирогівці, а живу тут, в центрі міста. Прописку ще не змінив, але живу-то я тут і хочу тут голосувати. Для того, щоб змінити адресу, треба місце голосування, треба написати заяву в реєстрі виборців і паспорт. Відділ Державного реєстру виборців розташований у приміщенні з обмеженим доступом. Туди не можна заходити. Всю інформацію і документи працівники відділу надають, виходячи до відвідувачів. Вам ми нічого не можемо зробити. Ви не хмельницький виборець, у вас є неточності, не співпадання. Вони внесуть зміни і відразу проведуть тимчасову зміну місця голосування. Катерина Грицюк з Тернополя останні 5 років проживає у Хмельницькому. Жінка прийшла змінити місце свого голосування. Про міський реєстр виборців дізналась з соцмереж. Це я вперше пробую голосувати не по місцю прописки. Президентські вибори я їздила в Тернопіль двічі. Ну, зараз фізично просто я не можу поїхати 21 числа. Під час виборів за межами міста планує бути Алла Шевчук. Хочемо обов'язково голосувати, але їдемо відпочивати, тому вчора ми підійшли, подали заяву, а сьогодні вже за посвідчення відкріпним. Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради Олег Торкало каже, люди звертаються за тимчасовою зміною місця голосування без зміни виборчої адреси. Змінити місце голосування можна за 2 адресами. Це за місцем реєстрації або за тим місцем, де бажає проголосувати виборець. Не обов'язково за місцем проживання, реєстрації, а можна там, де бажає проголосувати. На сьогодні звернулося десь до 700 виборців. Це, знову ж таки, повторюся, і хмельничани, які їдуть в інші регіони, і жителі інших регіонів, які бажають проголосувати в місті Хмельницькому. Яка буде цифра остаточна, сказати важко, ще ми маємо 6 днів. На президентських виборах було приблизно 2100 виборців на перший і на другий тур. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини. 208 285 виборців нині зареєстровані у відділі ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради, додає Олег Торкало. За його словами, кількість виборців у державному реєстрі та кількість у списку виборців співпадати не буде. Станом на 9-ту годину сьогодні маємо 208 285 виборців. Це внесених до Державного реєстру виборців з адресою місто Хмельницьке. Кількість виборців у списках буде різнитися і зараз різниться. Чому? Тому що, найперше, багато хмельничан змінили місце голосування, які йдуть у зв'язку з відпочинком, іншими причинами. Так само багато виборців змінили своє місце голосування на місто Хмельницьке. Ця кількість, яка є в державному реєстрі, і кількість у списку виборців не буде співпадати. Знову ж таки, в уточненому списку буде ще інша цифра, тому що сьогодні нам подають відомості органи реєстрації Державної міграційної служби, військової частини по тих виборцях, які за останній період вибули або прибули за відповідною адресою. За словами чиновника, запрошення на вибори вже надруковані та вже роздані на виборчі комісії. Попередній список виборців і запрошення нами було вже виготовлено, надруковано, і вчора ми передали все повністю дільничним виборчим комісіям. Коли вони рознесуть, я не можу сказати, не знаю, як будуть працювати комісії, але за 10 днів до дня голосування запрошення мали би бути доставлені виборцям. Рух транспорту у Хмельницькому обмежать 10 липня з 20:30 до 6 години ранку 11 липня. Перекриють рух на проїзній частині вулиці Подільської, на ділянці від вулиці Соборної до вулиці Кам'янецької, включно з перехрестям. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, буде обмежено рух приватного та громадського транспорту. Нічні тролейбуси також не курсуватимуть. Рух транспорту буде обмежено у зв'язку з ремонтними роботами дорожнього покриття.
Навчальні курси з англійської мови для українських педагогів стартували у Хмельницькому. Викладачі – вчителі з Канади, Великобританії та США. Всього для 11-х за рахунком курсів, які триватимуть 2 тижні, було відібрано 90 вчителів з Хмельниччини та інших областей України. Як відбуваються навчання, дізнавався наш кореспондент Андрій Гуменний. Головна мета проекту – це покращення рівня англійської мови педагогів, а також ознайомлення з культурою англомовних країн, розповідає виконавчий директор Міжнародного літнього інституту вчителів Еленор Макдаул. Головна мета проекту – це навчити вчителів англійської мови краще спілкуватись. Є акцент на моральних цінностях і зробити більш обізнаними в культурі саме тих країн, які вони представляють. А навчання проходить у групах по 9 чоловік, каже методист англійської мови Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Тетяна Мороз. Хмельницький інститут післядипломної педагогічної освіти співпрацює з Міжнародним інститутом вчителів Канади вже з 2006 року. І цього року це 11-й візит наших друзів. Вчителі працюють в групах по 9-10 чоловік. Учасниця заходу Валентина Кушля каже, що багатьом учасникам бракує мовної практики. Наша керівник Еленор, вона працює в Канаді з переселенцями з України, яких вона навчає англійської мови. І вона нам сказала, ви знаєте, коли приїжджають з України люди, вони дуже добре знають англійську граматику, але вони не вміють говорити англійською мовою. І ми слухали, я аналізувала, це дійсно так. Київляни Дмитро Костенко на таких курсах вже вдруге. Хлопець каже, усі учасники задіяні на 100%. Дуже цікаві форми роботи, інтерактивні. Можна сказати, що ми задіяні кожну хвилину. Мельничанка Тетяна Бода на такому проєкті вперше. Нічого не змінює наших знань, не вдосконалює нас, так як перебування саме в тому мовному середовищі, мову, яку ми хочемо вивчати. Але якщо носії мови прибувають до нас і дають нам таку чудову можливість отримати теж певний досвід, то чому ж би і ні? Після завершення навчання усі учасники отримують сертифікати, що засвідчує проходження курсів. Андрій Гуменний, Іван Мовчан, новини. Майстер спорту міжнародного класу хмельничанка Марина Бех-Романчук стала чемпіонкою у стрибках у довжину на 30-й літній універсіаді в Італії. Повідомляє її наставник, заслужений тренер України Вадим Крушинський. За його словами, це перша золота медаль української студентської збірної. Спортсменка стрибнула на 6 метрів 84 сантиметри. Нагадаю, на Всесвітню універсіаду в Неаполь вирушили 160 українських студентів. Від Хмельницької області це, крім Марини Бех-Романчук, ще 4 студентів Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Волейболісти Олексій Головень, Богдан Мазенко та Віктор Краєвський. Вони в основному складі. Та запасний гравець Тимофій Полуян. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. На все добре!